В одеському автосалоні на вулиці Інглезі трапилась пожежа. Як повідомляють рятувальники, загорівся дах приміщення. На момент пожежі в автосалоні містилися 4 машини марки «Черрі». 3 авто вдалося вчасно евакуювати, ще одне викотили рятувальники. Пожежу ліквідували на площі 300 квадратних метрів, минулося без постраждалих. Попередня причина займання – замикання електропроводки. По прибуттю перших підрозділів встановлено загорання даху одноповерхової будівлі на площі 300 метрів квадратних. На гасіння подано 2 ствола Б та працювала ланка газодимозахисної служби. О 13.57 пожежа була локалізована та о 14:22 пожежа була ліквідована. Також був евакуйований з даного автосалону новий автомобіль «Черрі Тіго 8».